На столицю Гани, місто Акра, обрушилися проливні дощі. У результаті загинули 6 чоловік. Ще двоє пропали безвісти. Відповідно до інформації місцевих ЗМІ, серед загиблих – 2 жінки і 4 чоловіків. 3 людини стали жертвами ДТП, викликаних стихією, ще 3 потонули. Рятувальники усіма силами ведуть пошуки 2 зниклих безвісти. Варто відзначити, що в цій західноафриканській країні сезон дощів триває з травня по жовтень, але в цьому році сезон почався раніше.